Доброго ранку. Я приїхав в український центр Філадельфії. Сьогодні різдвяний базар. І зараз буду загружати. 7 ранку. Тато приїхав з України недавно, так що пару шапочок, всякі там штучки, дрючки. Так що будемо трошки продавати, будемо трошки купляти, будемо трошки їсти українські страви і пити українське пиво. І все. Так що, надіюсь, вам сподобається це. Подивитись, як в Філадельфії торгують і святкують. Поїхали. Зараз покажу. Побачите. There we go. Люди ще збираються помаленьку. Ще столи навіть не розклали. Так що. На дворі холодно, всередині жарко. Окей, будемо грузити. Розкладаємо помаленьку. Це окремі. Перейдіть. Окремі. Які були з рамочками. Що не зустрінеш, розповідають, як того обікрали. Спочатку вказали. Окей. Які будуть продавати що? Перепрошую. Привіт, як справа? Вже не дуже малі. Good seeing ya. Oh,
11-ї, ми вже з 9-ї прийшли, а до 5-ї нашого, як бачите, дуже багато людей вийшло. То, що будуть люди перти, і там ще на другому поверсі є купа всякого. І кава львівська, і їдження купа, так що ще будемо дивитися і бігати. Окей. Now I'm happy.